Благодійна акція на Покрову стала можливою завдяки гранту від посольства Сполучених Штатів Америки, який отримала обласна бібліотека для юнацтва. За ці кошти придбали літературу і передали її у сиротинець. Окрім звичних книг, подарували і зразок новітніх технологій, електронну книжку. Ми дуже хочемо, щоб наші дітки з притулку відчували не тільки увагу своїх вихователів, своїх керівників притулку, а ми би хотіли, щоб вони відчули любов і від інших людей, і в першу чергу від бібліотеки. Сьогодні бібліотека дарує їм книгу для того, щоб вони долучилися до читання, щоб вони полюбили книжки. Може, в силу якихось причин вони не мали можливості навіть бачити таке розмаїття нашої літератури сьогоднішньої. Вихователі кажуть, що у дітей з притулку ставлення до книг особливе, а найбільше вони полюбляють казки. Батьки не приділяли дітям такої належної уваги, де могли б почитати книжечку з самого початку, коли дитинка появилася на світ. От, показати якісь картинки, розвинути увагу дитячу. Вихованка притулку Марина Мельничук вже і сама долучається до літератури, пише вірші. А коли хтось із менших дітей просить почитати щось вголос, то ніколи не відмовляє. Я сама дуже добре знаю гуманітарну літературу, гуманітарні предмети. І мені дуже подобається література. Я вважаю, якби я не читала літературу, я б і не писала вірші. Тому що треба, щоб написати вірші, то треба велика фантазія. До благодійного проєкту бібліотекарі залучили і волонтерів. Вони ознайомлять дітей з подарованою збіркою книг та проведуть цикл читань у стінах притулку. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».